питання. Ну, бандитська влада, не бандитська влада. Так, все рівно. Так. Чому ви зараз не хочете, ви не хочете задати це питання їй, а прийшли до всіх? Ми можемо завтра прийти, ми можемо кожен день приходити. Ми будемо приходити кожен день. Тому що ви крадете. Добре, це власне. А питання до вас можна? Ви нічим не краще, можна зараз, я закінчу. Ви нічим не краще за партію регіонів. І люди стояли на Майдані через півтора року, через рік, через півроку, вийдучи проти вас. А ми не стояли. Вас так само пожлуть, і ви будете тікати через тунелі. А ми не люди, і ми не стояли, так? Ні, питання, можна? Ви стояли з іншої сторони, ви ховалися за спинами людей. Точно. Хоч один депутат від свободи загинув? Ні, стояли, в перших рядах стояли прості люди, які насправді вірили в свою мету. А ви тільки чекали, коли можна буде роздерибанити крісла. Що ви і зробили? Чарівна дівчинко, ти зараз говориш неправду. Від свободи 20 чоловік загинуло. 20 чоловік? 20 так. Чоловік. Є відео в інтернеті. Мій товариш Сотник з Івано-Франківської, депутат Івано-Франківської ради. Є відео в інтернеті, коли постраждалі в лікарні. Загинув 18 числа. Можна мене послухати? Чи ви виступаєте? А ви дурниці говорите. А в мене тут є. Мене прийшов тут син, який зі мною був і ранений є. З Майдану я його привіз. Мені приємно слухати від чарівної дівчини таку гидоту. Приємно, як ви думаєте? Чому тут Майдан? Причому Майдан? Ні, я не з вами зараз розмовляю. Ця жінка перевела тему на Майдан. Я перепрошую. На Майдан. Секунду. За квоти принципу. Ви нікого не було? Секунду. Я не казала, що нікого не було. Слухай. Я адекватно зі мною розмовляю, не тикай на мене пальцем. Раз. Це ви прийшли на мене кричати. Я не кричу, я з тобою нормально. Повірте, що багато людей могло бути серед тої сотні. А ви зараз закидуєте, ви ведете себе неправильно. Деякі люди після Майдану мусили проходити психологічне лікування про те, щоб прийти до того. А тепер говорити від чарівних дівчат такі докори.